Фолклендські острови – віддалені заморські території Великобританії поблизу берегів Аргентини. Так вам відповість кожен британець. Натомість у Аргентині з вами посперечаються і назвуть острови на іспанський манер – Мальвінські. Особлива увага міжнародної спільноти до крихітного архіпелагу була прикута протягом 74 днів з квітня 1982 року. Як Лондон, так і Буенос-Айрес одноголосно охрестили цей кишеньковий конфлікт війною. І хоча спірні території протягом століть були яблуком розбрату між Англією та Аргентиною, ситуація особливо загострилася після військового перевороту в південноамериканській країні і приходу до влади генерала Гальтієрі. Військові не могли впоратися з економічною ситуацією, яка щороку погіршувалася, тому вирішили, що невеличка переможна війна врятує їхню репутацію. Вони не передбачили одного – що Британії у цей час жилося не краще, а перемога над зовнішнім ворогом – чи не єдине, що могло об'єднати жителів країни. Відтак для уряду Маргарет Тетчер, яка тоді обіймала крісло прем'єр-міністра, Фолклендський конфлікт виявився справжнісіньким дарунком долі. 2 квітня 1982-го аргентинські військові висадилися на спірні острови. Кількісно вони брали гору – 85 тисяч солдат проти 30 тисяч британців. Але технічний бік справи та вправність пілотів і морських піхотинців – це зовсім інша справа. Хоча заради справедливості слід додати, що аргентинська сторона оперувала доволі сучасними літаками типу «Міраж», «Дагер», «Скайхок». Останньому вдалося завдати серйозної шкоди двом десантним кораблям, які були справжньою красою британського флоту. Через використання у післявоєнному кораблебудуванні легких сплавів морські гіганти вмить спалахнули і згоріли майже дотла. У цій битві британський флот втратив 48 моряків. Згодом з Туманного Альбіону прибула додаткова підмога. На східний Фолкленд висадився 5-тисячний морський та гелікоптерний десант. Уже в наступні дні, не докладаючи особливих зусиль, британці взяли під свій контроль усі невеличкі містечка архіпелагу. Апогеєм воєнних дій стало захоплення столиці островів Порту Стенлі. Аргентинський гарнізон, який стояв у місті, капітулював. Лондон святкував перемогу. Хоча без жертв не обійшлося. Британія втратила 258 солдатів. Аргентина ж майже втричі більше – 649. А ще близько 10 тисяч потрапили в полон. Для Британії відповідь на зазіхання аргентинців на ці крихітні землі в Атлантичному океані стала найбільшою військово-морською операцією з часу Другої світової війни. Сьогодні Фолклендські острови – це автономні заморські території Об'єднаного Королівства Великобританії та Північної Ірландії. І так буде доти, кажуть у Лондоні, доки місцеві жителі вважатимуть себе підданими британської корони. Втім, пристрасті довкола невеличкого архіпелагу не вщухають і досі. Коли 2010 року Британія розпочала розробку нафтових родовищ на острівному шельфі, Аргентина погрожувала новою війною. Нині ж кожне вантажне судно, прямуючи до Фолклендських островів, повинне отримати від Аргентини спеціальну ліцензію. Втім, це не зупинило Лондон у намірах видобувати чорне золото на території, яку вони вважають споконвічно своєю.